Расчеты минометов «Тюльпан» уничтожили очередной населенный пункт, ВСУ. Но тем не менее, фронт трещит, но сопротивление жестокое на всех направлениях. Ну, дело в том, что вот мы иногда себя обманываем в том, что некоторыми репортажами о том, что морально-психологическое состояние личного состава вооруженных сил Украины неудовлетворительное, что там наблюдаются случаи отказа от ведения боевых действий, ухода с позиции и так далее. Но если бы обстановка развивалась именно таким образом, как иногда делается в наших некоторых сообщениях, то мы наверняка были уже на левом берегу Днепра. Но дело в том, что действительно сопротивление оказывается ожесточенное. И в этом плане даже надо до определенной степени вот критически относиться ко многим сообщениям и даже украинских экспертов, которые рассказывают там о каких-то своих крупных недостатках. Вполне возможно, что это делается и в плане информационного психологического противоборства. А пока ситуация такая, противника в настоящее время готовятся стратегические резервы. Вот я имею в виду эти 14 бригад, которые они еще не вводили в сражение. И вполне возможно, что в критический момент обстановки на фронте именно эти резервы будут задействованы. Так что, прошу прощения за такое выражение, еще шампанское открывать рано, несмотря на все успехи наших вооруженных сил за последнее время. Обстановка достаточно сложная. И противник не демонстрирует ничего такого, чтобы говорило о его там ослаблении. Ну и, кстати, несмотря на некоторые заверения на начальном этапе, которому уже месяц, о том, как быстро мы решим проблему в Курске, ну, что-то пока я не вижу никакой быстро. И мало это те комментарии, которые были сделаны людьми с большими погонами, они как-то так вот сейчас к ним не возвращаются, а ситуация очень сложная. Вчера Николай Стариков мне говорит, можешь помочь? Вот список прислали, что надо купить. Мальчика призвали, он не на фронте, нет, он служит. Ему гигантский список, что родители должны купить за свой счет. Как школу в первый класс. Вот у меня такой простой вопрос. Вот страна выделяет сумасшедшие деньги, чтобы все было. Это произвол одного конкретного командира? Ну, естественно, я там попросил коллег, чтобы они разобрались, выяснили. Но это же просто шкуру надо спускать с таких. То есть вот таких надо сажать за статью дискредитации армии, которые говорят, идите и купите. Потому что все должно быть. Как предписано, деньги выделены. Разворовали? К стенке поставить сволочей. Мы помним, как страна прошла через частичную мобилизацию и как сейчас находится под арестом человек, лично виновный в этом. В том, что тогда все ходили и закупали. Олесь Маляревич, заступник командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади вже є з нами. Якось у нас сьогодні такий... Багато Лесь і Олесь у нас є. Пане Олесю, раді вас бачити. Бажаю здоров'я, слава Україні. Героям слава. Раді бачити. Пане Олесю, де зараз перебуваєте, яка у вас ситуація? 92-га бригада, наш батальйон «Ахілес» працюємо на двох напрямках. Глибокі Липці, північ Харківщини і Куп'янський район. Більша частина зараз на Куп'янщині, там зараз дуже гаряче. Ви знаєте, там от зараз перебуваємо. Ну, наприкінці тижня минулого було відео, зокрема і вашого відео, я маю на увазі батальйону «Ахілес». Не знаю, можемо, напевно, його теж показати. Це була спроба прориву російського, було близько 50 одиниць техніки задіяно. Розкажіть, будь ласка, що ми зараз бачимо? Так, ворог невпливно рухався до лівого берега, як і Оскіл, хотів вийти цією атакою, досягти повністю берега і захопити два населених пункти. Було 50 одиниць техніки. Завдяки зусиллям першого БРОПу, це бригада Нацгвардії, спеціальне призначення, це ДШВ 77 бригада, 43-я механізована бригада і батальйон «Ахілес» 92-ї бригади. Ми в чотирьох їх і зупинили. Ми підпрацювали по 40 одиницях. Було знищено 14 нашим підрозділом, пошкоджено 26. Разом всі там добили, майже 80% техніки було знищено. Ось спроба прориву була зупинена.
Тобто росіяни не так часто наважуються на такі витратні спроби, тобто чому вони на це наважилися? Ми вже звикли до того, що техніки багато на полі бою не було, тому що дійсно дрони її розбирають. Але вони, мабуть, порахували математично, що 20 одиниць техніки ми спалимо. У нас просто банально може закінчитись БК, дрони, або там РЕБи спрацюють їхні там на 100%, і вони дійдуть на позиції піхоти і знищать її. Я думаю, був такий прорахунок, тому що іншого логічного роз'яснення немає цим діям. Але завдяки зусиллям все спрацювало. Ми, як завжди, всі наші розрахунки повністю готові до будь-якої ситуації. Це не перший раз у нас таке. І під Бахмутом було, що один наш розрахунок зупинив 9 одиниць техніки. 4 людини наш розрахунок повністю забезпечений був дронами, мабуть, для будь-якої ситуації БК. Відпрацював і до 5-ї штурмової тоді до їхньої позиції не дійшла техніка. Тобто дуже важливо завжди бути готовим до будь-якої ситуації. Ми завжди готові. Як загалом зараз ситуація на Куп'янському напрямку, тобто ворог, які в нього там цілі і що він намагається зробити? Ціль там повністю всім зрозуміла, це захопити повністю лівий берег ріки Оськіл. І вони, не покладаючи зусиль, життів і втрат ресурсів своїх, і тут і цієї цілі. Останні дні територіальних жодних здобутків вони не мали. Наразі вони є впевнені, це моя особиста суб'єктивна думка, що вони готують нові спроби штурмів, такі великі. Поки що це невеликі групи, просто намагаються там пройти там зліва, справа, там по центру, потрохи там піхота, десь там один БМП. Все повністю спостерігаємо, ведемо розвідку, відпрацьовуємо по тому, що бачимо. Оце бачите, який виступ вони зробили, там був цей прорив. Яка зараз ситуація? Ви згадали про ворожі реби, чи вдається їх обходити? А у нас іншого виходу немає. Реби, як завжди, працюємо і по їхнім системам подавлення, і по ПВО, і тобто ми їх знищуємо. Не тільки їх обходимо, ми їх невпинно знищуємо постійно, і це запорука успіху. Тому що у нас в підрозділі всі по напрямках виконують себе завдання, і одне з них – це, звичайно, подавлення і знищення ребів. Але вони потужні, вони розвиваються дійсно, тож воюємо. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.